14 серпня на Тернопільщині відбудеться свято Червоногородського замку. Організовують фестиваль в урочищі Червоне, поруч із найвищим в Україні рівнинним Джуринським водоспадом. Розпочнеться святкування о 15-й годині. Гостей свята чекають різноманітні розваги, частування, концертна програма, а також виступ заслуженої артистки України Олесі Пасічняк. Зазначу, вперше свято в Червоногородському замку провели у 2016 році, щоб врятувати споруду від руйнування. Завтра у Збаражі останній день англомовного дитячого табору «Go Camp». Вчора діти провели прощальну вечірку для однієї із волонтерок з Єгипту Ея Елеріс, яка разом із двома волонтерами із Сполучених Штатів Америки навчала дітей англійської мови. Діти зібралися у коло навколо імпровізованого багаття, щоб попрощатися з волонтеркою з Єгипту Еєю Еларіс. Також провести її та волонтерів Сполучених Штатів Америки прийшла учениця англомовного табору «Go Camp» Софія Здор. У таборі було дуже цікаво, насправді, тому що кожного дня ми вивчали нові теми, ми вивчали нові слова через гру. І так як я знаю англійську досить непогано, я навіть дізналася щось нове для себе. Я думаю, що волонтерам також сподобалося працювати з нами, тому що я сама бачила, що наші діти дуже добре сприймають новий матеріал і люблять дізнаватися щось нове. Учні вручили волонтерам подарунки та малюнки. Так, кожного разу важко покидати. Сумно було як минулого року, так і цього. Я говорила з ними англійською, і вони зі мною теж. Грали разом, насолоджувалися англійською. Ця мова не є важкою, я вчила їх любити цю мову. Звичайно, що я повернусь, це вже мій другий рік тут. І, можливо, я приїду і наступного року. Разом з учнями волонтерка із Сполучених Штатів Америки Марія Дауні виконала українську пісню, яку вивчила у літньому таборі «Go Camp». Мені дуже сумно покидати цей табір. Я зустріла тут багато чудових людей і неймовірно провела тут час. Ми намагаємося настільки, наскільки нам самим вистачало знань. Я думаю, робили ми це досить успішно, з чудово проведеним часом. Я думаю, що це сталося завдяки тим людям, яких я тут зустріла. Волонтерка з Єгипту Ея Еларіс їде додому з англомовного табору. Сьогодні діти провели прощальну вечірку. Богдан Буденчук, Андрій Прокопів. Новини. 27 серпня на Тернопільщині у Зарваниці відкриють комплекс «Український Єрусалим». Це копії найбільших християнських пам'яток Святої Землі. Серед них Голгофа, Оливний Город, сходи покаяння, які вели до замку Пилата. А основним об'єктом усього комплексу є копія гробу Господнього. Після відкриття споруду освятять Блаженніший Святослав, предстоятель Української греко-католицької церкви, та кустод Святої Землі отець Франческо Патон. Це всі новини на цю пору. Побачимось через півгодини.